Витончене мистецтво у Чернігівській міській раді. Там під час засідання 28-ї сесії виставили більше десятка картин чернігівських художників. Полотна із фондів обласного художнього музею імені Галагана. Як розповів Суспільному начальник управління культури та туризму міськради Олександр Шевчук, таку акцію влаштували, аби ще більше чернігівців побачили картини наших митців. Адже переважна кількість полотен зберігається у сховищах, тож містяни не завжди можуть їх побачити. Це картини наших майстрів, які навчались в художній школі в Чернігові, які працювали і працюють в Чернігові. Тематика – це наше місто, неповторне, унікальне, і весна. Ми намагалися підібрати так тематичні картини, щоб вони відтворювали, скажімо так, той подих весни, який нас зараз очікує. І я вважаю це надзвичайно цікаво, оскільки європейська практика показує, у всіх міських рад, ну, у них називається по-іншому, проводять дуже багато культурних заходів для того, щоб все-таки об'єднати, тому що культура, слово – це важливо, тому що ми поєднуємо, ми відкриваємо, скажімо так, емоційний стан людей, вони трішечки стають добрішими, вони починають бачити красиве, і це красиве переносити, можливо, в своє життя, в спілкування. Це добре.